помічаю. Не стріляй в нього. Військовозобов'язаний Максим Павлов каже, що найбільше на військових навчаннях йому подобається стрільба. Загалом мені навчання подобається, навчають, як треба поводитися зі зброєю, як кидати гранати, розбирати зброю. Рівень підготовки задовільняє. Найбільше подобається стрільби. Коли стріляєш і навчаєшся поведенню бою. Резервістка Тетяна Добрянська говорить, що, на її думку, такі навчання потрібні для кожної людини. Постерігаємо по сторонам. Насправді мені подобається все, що пов'язано з військовим взагалі. Тут взагалі дуже все цікаво, тому що не кожен може приїхати так на стрілецькі збори, отримати автомат, стріляти, метати гранати. Тут дуже цікаві лекції по картографії, які просто так сам не зрозумієш, по-перше. По-друге, все доступно пояснюють. Заступник військового комісара Івано-Франківського міського комісаріату територіальної оборони Геннадій Іллін розповів, як правильно кидати гранату. По команді добою військовослужбовець або резервіст висувається на вихідний рубеж, і там він присідає. Відповідно, гранатами в вогонь по команді він знімає чеку гранати, гранату кидають і опять присідають, щоб не було пораження осколками гранати. Гранатами вогонь! Командир 102-ї окремої бригади територіальної оборони Івано-Франківського обласного комісаріату Сергій Загрійчук каже, що дуже часто військовозобов'язані саме під час навчань на полігоні приймають рішення служити за контрактом і перейти в розряд резервістів. Територіальна оборона складається з резервістів і військовозобов'язаних. Резервісти, які підписали контракт для проходження служби в резерві з бригадою, військовозобов'язані, які ще тільки думають і в кінці кінців прийдуть до того висновку, що контракт треба підписати. І дуже багато цих занять, які ми проводили на полігонах, спонукали людей підписати контракти для проходження служби в резерві. Всі військові резервісти та військовозобов'язані, які проходять навчання на Старолисецькому полігоні, розподілені по усіх районах Івано-Франківщини, щоб у випадку військової агресії захищати усі стратегічні об'єкти на Прикарпатті. Олександр Букатюк, новини на Суспільному, Прикарпаття.